Традиційно наприкінці літа у Запоріжжі проводять гандбольний турнір-меморіал, присвячений пам'яті заслужених будівельників України Бориса Бєлікова та Івана Соболевського. Цього року на змагання завітали 6 команд – Донбас, Одеса, гості з Молдови і 3 запорізьких клуби – ЗНТУ ЗАБ, ЗТР «Буревісник» та ЗНТУ ЗАБ-2. Головним фаворитом була команда Ростислава Ланевича – ЗНТУ ЗАБ, яка виграла на груповій стадії у гостей з Молдови 41-27 та ЗТР «Буревісника» 32-21. Фіналістом від іншої групи стали одесити. Матч за головний трофей тримав у напрузі хіба що першу половину. Одеса невдало розпочала поєдинок, однак у середині тайму зуміла наблизитися на відстань одного влучного китка. Гості навіть повели в рахунку, але перший тайм все одно програли 20-21. З якості гри, напевно, є дуже багато претензій і будемо виправлятися, будемо рухатись вперед. Дуже задоволений, що вдалося протягом цього турніру передивитися всіх членів нашої команди. І я думаю, що ми зробили непоганий крок вперед. У другому таймі команда Ростислава Ланевича запрацювала як єдиний злагоджений механізм. Впродовж 10 хвилинки ЗНТУ ЗАБ отримав комфортну перевагу у 5 м'ячів завдяки голеадорським здібностям Тараса Міноцького. У підсумку він і став кращим снайпером своєї команди, відзначившись 10 разів. Зіграли всі достойно, сім на себе виділити не можу, ну тільки сітю забитими голами і все. Так всі достойно зіграли. Запорізька команда довела справу до загальної перемоги 46-38, ставши володарем головного трофею. Турнір дуже полезний. Ще таки повторюсь, команда тільки в повному составі зібралася. Перед сезоном треба було як-то награти, наверстати упущення, так сказати. 8 вересня уже стартує сезон у чоловічій гандбольній суперлізі, де ЗНТУ ЗАБ спробує повторити бронзовий успіх позаминулого сезону. Такого завдання у нас не стоїть, що будь-якою ціною попасти на п'єдестал, але ми самі дуже цього хочемо, прагнемо і будемо робити все для того, щоб в цьому році закінчити чемпіонат України з медалями. У першому турі Суперліги на ЗНТУ ЗАБ чекає виїзний поєдинок з львівським політехніком.